3 кілограми кокаїну винесло водою на пляжі міста Аркашон у Франції. Два підозрілих пакунки виявили місцеві жителі і викликали поліцію. Наркотики на Атлантичному узбережжі знаходять чи не щодня. За даними поліції, за останній місяць нарахували понад 750 кілограмів порошку на майже 60 мільйонів євро. За попередньою інформацією, ці всі наркотики перевозили на судні з Латинської Америки, але воно потрапило в шторм і затонуло.